В січні 23-го року в Парижі на чемпіонаті Європи Тай Надал простартував свій компетиторський рік з золота і зробив свій перший гатор-рол в фіналі. Наступним на черзі були панам, де Тайнан так само без проблем пройшов кожного, в півфіналі перегравши Роландо Самсона, а в фіналі переміг Педро Кошту, вигравши своє третє золото панс в чорних поясах. Після невеликої перерви він вперше в блекбелтах поїхав на Бразілейро. І вже тоді всі зрозуміли, за чим полює в цьому році Тайнан. В дуже крутому кастомному гі Тайнан не лишив жодного шансу своїм опонентам. І, до речі, зробив ще один, не останній в цьому році гатор рол. Прикольно подякував своїм фанатам з Бразилії і повернувся в Коста-Месу готуватись до головної події в світі джиу-джитсу, до чемпіонату світу і до свого першого гранд-слему. На чемпіонаті світу головна увага була прикута до Тайнана та Тайру Толо. Всі чекали цієї заруби, і багато хто гадав, що саме Тай може перемогти Тайнана і зупинити його безпрограшну серію. Чи є в тебе якийсь список, як у деяких атлетів, типу список чуваків, з якими би ти хотів відборотись, зустрітись десь на татамі? О, так, я не знаю як це, але мама мені часто казала, Тай, вибери матч полегше, але, блін, я не люблю таке, я не мотивуюсь від легких матчів. Я завжди виберу найбільшого чувака чи найкращого чувака, розумієте? На даний момент в ді Тайнан найкращий, тому я не вмотивований виграти чемпіонат світу, в мене, по суті, вже є золото світу. На даний момент моя мета перемогти Тайнана. Коли я йшов сюди, єдине, про що я думав, це про Тайнана. Це той, з ким я хочу поборотись. І це причина, чому я взагалі заявився. Зараз я тут, змагаюсь, виграю, і я готовий до ще одного золота чемпіонату світу. Це те, для чого я тут, і це дуже весело. І Тайнан наступний в моєму списку, тому я дуже чекаю зустрічі з ним 100%. Але чомусь всі забули про ще одного монстра, який спустився з категорії вище і який вже вигравав Тайнана. Дженсен Гомеш. Якщо вірити Гуї Мендосу, то вони зустрічались з Тайнаном до цього чемпіонату світу 3 рази. Тайнан зустрічався з Дженсеном до цього, він виграв його 2 рази і потім програв рішенням суддів в пурпурних поясах. Програш, про який каже Гуї в цьому інтерв'ю, був в пурпурах, коли Дженсен дуже неприємно травмував коліно Тайнану, після чого він ще довго відновлювався. Але повернемось до чемпіонату світу 23. Дженсен Гомеш спочатку пройшов Тая в півфіналі з рахунком 4-0. Якщо б не він, то зараз ви би слухали історію про перший гранд-слем від Тайнана. Але в фіналі Дженсен Гомеш зробив те, що до цього багато хто вважав нереальним. І багато їх існує. 14 мільйонів 605. І скільки переможних? Coming up, Tynan Dalpra of AOJ taking on Jansen Gomez of Checkmat. This match, I feel like, was a long time coming. Jansen was competing at medium heavy earlier this year, dropped down to the middleweight division for the Worlds. These guys have some history, fought in the colored belts, both have wins over one another, and now he's here at middleweight. Had 2 submissions yesterday, and the win over Ty. Oh my goodness! Jansen almost on the back! Yes! Here he goes, Jansen attacking! Unbelievable! Oh, unreal! Jansen Gomez nearly takes the back of Tynan Dalpra! My heart is beating so fast right now! Jansen Gomez is quick! That guy moves fast! And the crowd is coming alive with the confidence of Jansen Gomez here!
Jensen with a great base still, but Tiny's got that far sleeve grip. Jansen, oh! Gomez. Big pass attempt from Jansen Gomez. Tiny recovers. Oh, here goes Jansen. The crowd is coming more alive for Jansen Gomez. Keep that left hand grip on the collar and try to get out his left foot. Oh, and he gets Jansen the leg gets out. Up, disengages from the lapel grip. Now he's free. This is where Jansen's dangerous. Oh, and Jansen Gomez is putting the pressure on Tynan Dolbra, and he's feeling himself out there. 3, 2, 1, Jansen Gomez, middleweight world champion here at the 2023 Worlds. One of the biggest upsets we've ever seen here at the World Championships. Give it up to Tynan Dalbra. Was undefeated over 60 matches in IBJJF competition leading into that final. Tynan, one of the best black belts we've ever seen in the middleweight division. But Jansen gets the incredible upset victory. My gosh. There's a combination of... We're looking around at the crowd with wide eyes. Отже, не дивлячись на те, що Тайнан програв чемпіонат світу та не взяв Гранд Слем, йому все одно є чим пишатись в 23-му році. І сьогодні я хотів би поговорити з вами про одне з його невеликих поки що, але дуже цікавих протистоянь. А саме протистояння проти Ізакі Баєнсе. Почалось воно в 21-му році на чемпіонаті світу в фіналі мідлвейту. Це був перший світ для Тайнана в чорних поясах. А Ізакі на той момент вже мав золото мундіалю. А саме в 18-му році, коли Тайнан виграв світ в синіх поясах, Ізакі забрав золото в чорних. Далі, в жовтні 22-го, вони обидва брали участь в одному івенті на фло. Але Ізакі боровся на гран-прі в сітці, а Тайнан мав тоді суперфайт. Тайнан виступав першим та виграв свій матч сабмішеном. Після цього Ізакі вийшов у фінал своєї сітки, виграв фінал, і коли йому дали мікрофон, то викликав Тайнана. Тайнан Далпра перемагав мене, і багато хто питав мене після цього: «Ей, що ти думаєш про Тайнана?» І я відповідав, що не знаю. Ми боролись практично весь матч 50-50 з лапелом. Звичайно, це Джиу, він може це робити, але він став сильніше за цей час, тож... Він може краще. Він поки що переміг всього одного чемпіона світу. І це я. І я не думаю, що є багато хороших атлетів такого ж рівня, як я. Тож я хотів би викликати його на ще один матч. І в чомусь він був правий. А саме в тому, що коли люди дивляться фінал чемпіонату світу в чорних, то останнє, що хочеться бачити, це 8 хвилин 50-50. Але для Тайнана то був перший фінал в чорних. І було зрозуміло, що хвилювання взяли верх. І він боявся зробити зайвий рух, а хотів просто забрати золото. Ізакі сказав, що люди питали його, як це боротись з Тайнаном. І він відповів, що не знає відповіді, тому що в першому матчі він цього не відчув. І я знаю, що це зачепило Тайнана. 100% зачепило. Пам'ятаю, ми з ним розмовляли за це, і він казав мені, що Ізакі близько на його рівня. І я знаю, що він зовсім іншого рівня. Але щоб довести це, щоб показати це світові, треба було приймати цей виклик і перемагати. Сторони погодилися на 30 хвилину зустріч, в якій не вийде, на їх думку, сидіти так само в пасиві, та підписали контракт на матч на березень 23-го року. В одному з інтерв'ю перед підготовкою Ізакі сказав, що у Тайнана ще не було ніяких випробувань, що він єдиний чемпіон світу, з яким Тайнан боровся, і поки що він не приймає ніяких викликів. І тут навіть професор Гуї не витримав і написав коментар, що Тайнан домінує на всіх турнірах Євро, Пан, Світ за останні 2 роки. Це відкриті турніри, тому всі можуть на них залетіти. Це нормально рекламувати матч, але будь ласка, скажи щось розумне. Не сказав Гуї Мендес. Коротше, перемогти Ізакі для Тайнана стало чимось особистим. І ось нарешті 3 березня 2023 року ми дочекались на рематч на IBJJF Гран-прі. Та якщо ви дивились повний матч всі 30 хвилин, то побачили, що робота Тайнана дуже сильно відрізнялась від тієї, що ми звикли бачити. Замість швидких змін сторін, замість лонгстепів і тому подібного, ми побачили дуже серйозний прешер від Тайнана. І мені здається, що виною тому є специфіка роботи Ізакі. А саме те, що він багато працює і хавгард, і часто контріть людей під час пасу, і швидко встає в одну ногу. Тому задача Тайнана була
було працювати якомога щільніше і надавати простору для Ізакі. І для того, щоб зрозуміти, як краще працювати проти Хавгарду, я пропоную спочатку звернути увагу на декілька інших матчів. В першу чергу згадаємо мутанта і найкращого пасадейру на Дикому Заході Родольфо В'єру. І його матч проти людини з одним з найбільш нав'язливих Хавгардів, що я бачив, Бернардо Фарії. Зверніть увагу на ось цей момент і на те, як контролить Родольфо Бернардо Фарію. Витягує руку гріпом за рукав, а іншою рукою контролює плече Бернардо. І тим самим розкатує спину Бернардо по татамі. Йому не можна дати розвернутися Фарії грудьми до татамі, так як він відразу увійде в сингл лег. І це легко побачити, тому що як тільки Родольфо втрачає контроль плеча, Бернардо відразу влітає в одну ногу. Тому як тільки Родольфо відновить позицію, він знову візьме той самий контроль і на цей раз вже не зробить помилку. І з шаленим прешером таки пройде гард Бернардо Фарії. Наступний матч, який я хотів би згадати, це фінал легенди і особисто мого топа Ліандро Ло проти нам вже відомого Ізакі Баєнце. Гріпи інші, але концепція та сама. Права рука контролює правий рукав Ізакі, а ліва рука Ліандро контролює праве плече. Знову таки, заради того, щоб Ізакі не зміг підкрутитись і забрати сінгл лег. Звичайно, Гуї дивився цей матч для підготовки, тому протягом матчу Тайна не раз буде контролювати Ізакі практично таким самим чином. А тепер пас, який мені сподобався у Тайнана найбільше. У цьому епізоді, не дивлячись на те, що у Тайнана є андерхук, подивіться на положення Ізакі. Наскільки сильно він підкручений на сторону, тим самим він не дає ніякого варіанту Тайнану на пас. Тому Тайнан швидко міняє атаку і, залишаючи андерхук на протилежній стороні, він шукає андерхук на ближню руку. І коли йому вдається його взяти, то відразу за допомогою нього розвертає Ізакі і вже після цього з двома андерхуками робить нікат. Цей дабл андерхук дуже схожий на баділок пас, але контроль іде на верхній плечовий пояс, де в гі ви можете взяти ще й комір для більшої щільності. Fight to stabilize position. Use this position to make the person get tired too. Nice. Nice double underhook. Very good. Remember, it's a 30-minute match. You don't want to do things too fast. You want to make the person get tired so they can't explode. Well, again, one more time, this repetition. Практично така сама ситуація була у Гордона Райана в матчі проти Патріка Гаудіо, де Гордон в результаті так само використав дабл андерхук для проходу гарду Гаудіо. Ну а в нашому матчі Тайнан не залишив жодного шансу Ізакі. Виграв його з рахунком 19-2, тим самим закривши рот Ізакі Баєнце, який за його словами не відчув Тайнана в першому їх матчі, і подарував нам кайфовий матч, з якого ми з вами можемо взяти дуже і дуже багато для себе. Your winner by points. Tainan Dobra! В цьому році Тайнан не планує забирати Гранд Слем, адже чемпіонат Європи він вже пропустив, і судячи за все, в його планах є прокачувати себе в ноу-гі. І ми поки що не знаємо, до чого саме це призведе, але за цим дуже цікаво спостерігати. 10 bands, 50 bands, 100 bands, man. Let's just not even discuss it, man. OMG. Sleep, I ain't trippin', I'ma let him sleep. I ain't trippin', let him rest in peace. I could tell you how it happened. I could tell you about them safe house nights out in Calabasas. I could tell you not a rap. Tryna sell this story, I don't even open up the package. Who you with? What you claim? I was paying mama's rent when I was turning 17. So the dirty like Diana never clean. My ex asked me where you moving, I say on the better things. Yeah, 10 bands, 50 bands, 100 bands. Man, let's just not even discuss it, man. OMG. Sleep, I ain't trippin', I'ma let him sleep. I ain't trippin', let him rest in peace. I've been in the crib with the phones off. I've been at the house taking no call. I done hit a stride, got my going. In the seats cooking with the wrist motion. Drapes closed, I don't know what time it is. I'm still awake, I gotta shine, sure. I could never ever let the streets down. Haven't left the condo for a week now, man. 10 bands, 50 bands, 100 bands, man. Let's just not even discuss it, man. OMG. Sleep, I ain't trippin', I'ma let him sleep. I ain't trippin', let him rest in peace. I've been on a mission, haven't left the condo. This that OVO, that season, this that new Toronto. I get boxes of free Jordan like I play for North Carolina. How much I make off the deal, how the should I know? All my watches always timeless, you can keep the diamonds.
Treating diamonds of Atlanta like it's King of Diamonds. Take a flick, I look like Michi, look like Blue Da Vinci. I treat V-Live like it's 07 in Magic City. Man, I told my city I'll be gone till November. Then November came, then I came right back on my worst behave. Six God, put both hands together, that's amazing grace. Six God, selfish with the love, I need all the praise. Woo! They got me feeling like the one again. Woo! They got me feeling like the one again. Yeah, shot goes out to Nike, checks all over me. I need a fuel band just to see how long the run has been. 10 bands, 50 bands, 100 bands, man. Let's just not even discuss it, man. OMG, sleep, I ain't tripping, I'ma let him sleep. I ain't tripping, let him rest in peace.